Світло, новорічний гірлянд, запах мандаринів, різдвяне пиво та сімейний перегляд фільмів. Це все настільки традиційні атрибути зимових свят, що якби не повномасштабна війна, для більшості з нас було б складно уявити зиму якось інакше. Втім, усе це виключно заслуга науково-технічного прогресу минулого століття. І ще якихось 100 років тому для наших предків-українців зима асоціювалася ні з чим іншим, як з холодною та неминучою смертю. Вітаю з початком зими вас, любі друзі та подруги, в етері знову світлотінь. Якщо вірити багатьом експертам, зима 2023 року буде найскладнішою в історії нашої держави. Так це чи ні, дізнаємося уже зовсім скоро. А якщо вам якимось чином вдасться дожити до весни, дайте знати у коментарях. А тим часом сьогодні ми поговоримо про українську зиму, якою її бачили наші предки, про те, яка зима була найхолоднішою у нашій історії, та хто такий генерал Зима і чи справді він воює на боці Росії. Страх наших предків перед цією порою року цілком зрозумілий. Особливо, якщо взяти до уваги, що 100 років тому клімат в Україні в середньому ще й був на кілька градусів прохолодніше. В українській традиційній культурі зима виступала антропоморфним демоном у вигляді старої бабки, з великою як бочка головою, гігантськими як відра губами, величезними зубами та кислявими пальцями. Одягнена вона у 7 кожухів, червоні чоботи, рукавиці, діряву від мишиних зубів хустку чи капелюх. В руках вона несе надщерблений горщик з льодом, а на плечі у неї порожня торба. Вірним супутником зими є мороз. Величезний лисий дід з червоним носом, одягнений в одіж зі снігу та скриженими чоботами. Про нього у мене є ціле окреме відео, рекомендую теж переглянути. В українському фольклорі досить популярним є образ поєдинку між бабою зимою та молодою дівчиною літом. Коли стара перемагає, усе замерзає. А відповідно, якщо на свято стрітення зима здійснює жест доброї волі, то літо знову все починає відроджувати. Ось таке традиційне уявлення про зміну пір року. У матеріалах, зібраних Борисом Грінченком на початку 20-го століття, старі люди згадують, що колись давно зима була набагато лютішою. Настільки, що навіть птахи замерзали на льоту. І вірте чи ні, але такі зими справді траплялися в нашій історії. Так, зима 1709 року увійшла у світову історію як Великий Мороз. Якраз тоді шведський король Карл XII розпочав похід території України до свого союзника гетьмана Івана Мазепи. Не існує точної інформації щодо того, якою тоді була температура повітря в Україні, але цілком показово те, що сильний холод за кілька місяців зими буквально знищив майже половину шведської армії, що стало однією з ключових причин поразки шведів у битві під Полтавою. Тож не дивно, що під впливом природних факторів у свідомості традиційного суспільства сформувався образ зими як такої демонічної істоти, яка холодом нищить усе на своєму шляху. І подібні образи зустрічаються у різних культурах. У кельтській міфології це богиня зими Калех, у скандинавській – крижана велетка Скаді, у японській – снігова жінка Юкі Онна. Цікаво те, що зима переважно зустрічається у образах саме жіночих персонажів. Хоча, звісно, бувають і винятки. Про одне з саме чоловічих втілень зими у світовій культурі ми зараз поговоримо трошки детальніше. Генерал Зима або ж генерал Мороз – це персоніфікований образ російської зими, популярний у західній масовій культурі. Він сформувався у результаті багатьох зимових невдач західних армій під час спроб вторгнення на територію Російської імперії. Популярним він став після поразки Наполеонівської армії у 1812 році. Тоді у Британії з'явилася карикатура, на якій генерал Мороз голить маленького Бонні, тобто Бонапарта. Під час Першої світової війни цей образ використовувала уже французька пропаганда. На плакаті 1916 року генерал Зима, а точніше «Le général hiver»
зображений у образі величезного дідугана в червоній черкесці, який накриває сніжною ковдрою німецьку армію. Також генералу Зимі часто приписують виснаження німецької армії на Східному фронті під час Другої світової війни. Захищати Москву від ворожих загарбників генералу Морозу також допомагає інший союзник російської армії – генерал Багно. Невдачі зимових кампаній шведів у 1709 році, французів у 1812 та німців у 1940-х сформували у західного обивателя враження непереможності російської армії. Російські пропагандисти зараз продовжують експлуатувати цей образ. Ось один з недавніх випадків. Ну звісно, всі хаймарси знищить Мороз. На російську армію вже надії немає. От тільки є один маленький нюанс. Генерал Зима і сам часто не проти поласувати московськими ваньками. Чудовий приклад – совєтсько-фінська війна. Взимку 1939 року совєтська влада наважилася на повномасштабне вторгнення до Фінляндії, яка колись була частиною Російської імперії. Росія напала на Фінляндію. Це не просто війна, це найжорстокіша агресія проти мирних, працьовитих та глибоко віруючих людей. Але захопити Гельсінкі за три дні у них, звісно ж, не вийшло. Чому так трапилося? По-перше, фіни не бажали жити під ярмом російської окупації та були готові відчайдушно боронити свою незалежність. По-друге, фінська зима того року була справді холодною, до мінус 40 градусів. Через це багато красноармійців, які навіть не мали нормальної зимової уніформи, просто замерзли. А тих, хто вижили, без перестанку кошмарили легендарні фінські лижні снайпери. Самі ж фіни у своїх агітаційних листівках до красноармійців використовували образ зими як білої смерти, проти якої неможливо боротися. А щоб посилити ефект страху, фіни на фронті влаштовували ось такі вистави льодових скульптур замерзлих совєтських солдатів. Як ми з вами вже могли переконатися, генерал Зима переважно воює на боці тих армій, які захищають власну землю від ворожого вторгнення. Адже годі уявити собі гіршої ситуації, ніж опинитися взимку у чужій країні без нормального обігріву та постачання амуніції та провізії. Саме через катастрофічні наслідки природної стихії для тисяч завойовницьких армій у фольклорі різних народів існує образ зими-вбивці, зими-воїна, зими-мисливця на непроханих гостей. І в Україні таким непроханим гостем нині є російська армія. А щоб українська зима ефективніше нищила окупантів та не чіпала наших хлопців, потрібно регулярно жертвувати у благодійні фонди та перевіреним волонтерам, які допомагають армії. Адже у такий час потужна підтримка з тилу є однією з ключових умов успіхів солдатів на передовій. Зокрема, нині мій хороший друг Олексій збирає гроші на генератори та квадрокоптери для 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Закликає долучитися до цього збору та підтримати наших героїв під Бахмутом. Реквізити я залишу у описі. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Наостанок запрошую у коментарі поділитися власними лайфхаками щодо того, як зігрітися взимку. Особисто мене гріють ваші вподобайки. А за значне підвищення якості відео на цьому каналі хочу подякувати цілком конкретним людям, моїм спонсорам та патронам. Олександру Чмеруку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Павлу Стаднікову, Євгенії Зубрич, Максу Ротанському, Михайлу Лундіну, Наталії Стеблівець, Олені Київ, Дмитру Крищуку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Денису, Анастасії Самійленко, МДМ, Євгенії Шатківській, Любомиру Литкіну та Антону Алохінсону. За вас, друзі!